А як цю слизь, яка накопичується в кишковику, як цю слизь, цей слизь прибрати? Бо тому що, розумієте, з роками, я хочу сказати, ми стаємо хоч і гладшими, але і багато в нас є або токсинів, або солі, або, як кажуть лікарі, шлаки, а я їх називаю слизь, яка накопичується в нашому організмі. Ну, токсини в основному у нас накопичуються в печінці, це я просто хочу повторити, і тому треба печінку періодично теж очищати хоча б два рази в рік, для того, щоб не накопичуватися ці токсини, бо тому що в печінці це одна із головних функцій – очистка крові від токсинів. А токсини в нас бувають, приходять із їжею, ну, з багатьма речами. Я просто в цілому зараз буду говорити. Тому як нам почистити і печінку, щоб вона була чиста? Але знаєте що, виявляється, щоб печінка була чиста, або жовч гарно виділявся, то все починається з кишковика. Якщо чистий кишковик, от тоді гарно буде і печінка чиститися, і тоді гарно буде чиститися, і, ну, і жовчний міхур буде краще виділяти жовч. І тому питання стоїть, а що нам для цього треба? Від яких продуктів у нас, ну, нагадати, утворюється ця слизь, оцей слизь. Цей слизь, оця зараза вся, яка нас накопичується і не дає нормально працювати кишковому тракту. По-перше, це мучні продукти, хлібобуличні продукти, розумієте, крахмалисті продукти, каші, можна сказати, картопля. Оце воно дає, якщо забагато, то ця слизь так і виділяється. Все, що солодке, теж виділяється і ця слизь виникає. Ну, можна сказати одним словом, все, що більш варене, от від варене, а від молочних продуктів теж виникає слизь, а від м'яса вареного, риби, теж виникає цей слизь. І тому треба періодично якось навчитися. Ні, в когось може нормально, кишковик гарно працює, людина ходить нормально в туалет, опорожняється кожен ранок або після кожної трапези, і це супер, якщо це так є. А якщо цього нема, а якщо в тебе закрепи, а якщо в тебе гази, а якщо в тебе здуття, а якщо воно тебе турбує, ну от як бути з цим, і люди з роками з цим живуть, і важче воно перетравлюється, їжа, і обмін речовин гірше відбувається, ну, тобто уповільнюється. Знаєте, ото й слово метаболізм, він якось уже не такий. Що для цього треба? По-перше, 80% слизь водорозчинна. Ну, це говорить про що? Пийте водичку, ранок починаєте з водички. Сформуйте звичку пити водичку. І туди перша слизь, яка є в нас на стінках кишковика, воно гарно буде розчинятися і виводити. Що саме цікаво, запускає перистальтику і теж вона може виходити. Тому я її рекомендую. Друге, що треба, які продукти треба вживати для того, щоб нормально розщеплявся слизь і щоб він гарно виходив. Це фрукти. Фрукти. А хто скаже, та почекайте, я деколи щось з'їм і в мене зразу гази. І мене пучить, то я хочу вам сказати, шановні, якщо зразу протягом півгодини або години у вас виникають гази, то це нормальна реакція організму. Виявляється, що в фруктах, ну, в кожного свій фрукт є, від якого виникають гази. І органічні кислоти, коли попадають на слизь, то він гарно органічні розчиняються. А коли вони розчиняються, оця слизь розчиняється, то виділяються і гази. І це є нормально. Але людей, знаєте, так буває. Ну, гази – це дискомфорт. І туди вони відмовляються від здорової їжі. І той фрукт вони більше не вживають. Кажуть, та, від нього мене пучить, я його не буду. Шановні, виявляється, що йде очистка в цей момент. Що не треба, але треба знати, коли, скільки можна з'їсти цього продукту, який дає гази, щоб ви могли все-таки прочистити свій, щоб кишковик був чистенький, щоб менше було того слизу, щоб можна було, ну і краще буде засвоїти.